Aloha! Pop in sometime. It can be fun around here. Hey there. See you around. Howdy ho. Головне надто сі не розслабляти за жодних умов, а то швидко тебе на той світ відправлять. Як не зона, так ті злостиві чуваки, які он де по ній шаряться. Нє, щось не подобається мені тут. Не те, щоб не пря, зовсім навіть навпаки. Воно швидше б назад. Дістатися б до Прип'яті, скільки то усього про неї чув, а бачити до пуття й не бачив. Щось конкретно не премінь це.